А в MotoGP чинний чемпіон Марк Маркес реабілітувався за попередню невдачу на гран-прі Чехії. Зі старту іспанець зумів триматися на чолі гонки, пропустивши вперед лише співвітчизника Хорхе Лоренцо. Двом іспанцям вдалося відірватися від основної групи, аби в особистій дуелі визначити переможця. На останніх колах Лоренцо програв Маркесу, але зміг повернутися на перше місце. Та останнє слово було за чинним чемпіоном. Маркес таки вичекав момент для ризикованого маневру і виграв гран-прі Великобританії. Третім став Валентино Росі. За 6 етапів до кінця чемпіонату Маркес лідирує, 77 очок йому програє Лоренцо. Ще на 13 пунктів менше у Валентино Росі.